Сергій Линик вступив до лав Збройних сил України у 2019-му. Бути військовим – його мрія, розповідає дружина морпіха Дар'я. Останнє він був вдома у 21-му році. Це ми востаннє бачилися. І зв'язок у нас останній був 25 березня. О 10-й годині вечора він мені подзвонив, сказав, що у нас немає нічого. Я не знаю, чи я виживу, але я зроблю все можливе для того, щоб приїхати додому. І пообіцяв, що коли він приїде, в нас буде маленька донечка. 4 квітня 22-го року Сергій разом із іншими військовослужбовцями 501-го окремого батальйону морської піхоти, які тримали оборону Маріуполя на заводі Ілліча, потрапив до російського полону. В соцмережах я побачила, що його захопили. А потім 9 травня, подзвонив побратим, якого обміняли, і підтвердив, що мій чоловік дійсно знаходиться в полоні в Російській Федерації. І не було ніякої інформації взагалі. Потім я почала шукати по російських сайтах фото. Знайшла перше фото, там, де він вже змучений був. І ось останнє фото, це було на Новий рік. Я побачила фото, але він вже не той, який він був. Він змучений, видно, що дуже сильно втомився. Від початку повномасштабного вторгнення Дар'я перебувала у Польщі. Розповідає, дізнавшись, що чоловік у полоні, почала діяти за всіма процедурами. А згодом намагалась надати розголосу, аби привернути увагу. Всі допомагають, як тільки можуть, але треба чекати. Сказали, чекайте, він вноситься в списки на обмін. І це дійсно так. Єдине, що його підтвердили в Червоний Хрест 16 травня. Я написала йому лист. І Червоний Хрест відвідав його там, де він знаходиться, і він передав мені слова, що я тебе дуже кохаю, я скоро буду вдома. Найтяжче в очікуванні – не знаходити чоловіка в списках на обмін полонених, говорить Дар'я. Кожен з них – це герой, яких треба повертати додому. Але, на жаль, що вже 17 місяців ми не знаємо, що з нашими чоловіками. Я живу від обміну до обміну. І коли я не бачу його в списках, що його обміняли, це дуже тяжко. Вже хочеться побачити його, почути, кохана, мене обміняли. Хочеться, щоб він вже приїхав додому. Це наш перший Новий рік, і поки, на жаль, більше ми не святкували Нового року разом. Разом Дар'я та Сергій 5 років, два з яких офіційно одружені. Він мене веселий, дуже сильно. Він любить пошуткувати, якісь приколи зробити. Він дуже строгий інколи. Він той, з яким можна йти до кінця. От спочатку і тільки до кінця. Для мене він цілий світ. Тяжко. Тяжко. Я йому пишу кожен день у месенджер. З 26 березня, коли він мені пообіцяв, що він мені перетелефонує, я почала йому писати. По 10 відео на день я йому розповідаю, що я роблю. Що я, які заяви пишу, де я їздю. Абсолютно все йому розповідаю, і так стає легше. Дар'я говорить, сподівається на те, що морпіхів будуть міняти більше, і вірить в те, що Сергій незабаром повернеться додому. Тоді втілять мрію, вінчатимуться у Львові. Я йому скажу, що його дуже сильно кохаю. І спитаю, де він знаходиться. Я буду їхати до нього першим, чим тільки попало, щоб тільки побачити його, обійняти, поцілувати. І все, просто не відпускати. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.